Виступу народного депутата України Богдана Кицака. Будь ласка. Доброго дня. Хочу сьогодні розповісти про законопроект, який ми сьогодні зареєстрували спільно із членами Комітету з питань економічного розвитку, який стосується питання індустріальних парків. Конкретно зміни будуть стосуватися запровадження реальних змін щодо податкових та митних пільг. Хочу буквально в декілька словах розповісти про існуючу ситуацію в індустріальних парках. Даний законопроект, який нині діє і регулює взагалі функціонування та діяльність індустріальних парків на території України, він фактично є недієвим, оскільки він не в повному обсязі дає можливість реалізувати такий інструмент на території України. Згідно із діючого законопроекту, на території України зареєстровано 43 індустріальних парки, тільки 23 з них мають керуючі компанії, які безпосередньо займаються пошуком резидентів, які розвивають та продають сам індустріальний парк компаніям та бізнесу для того, щоб вони розміщували свої потужності виробничі на території певного індустріального парку. І тільки із цих 23 індустріальних парків, де є керуючі компанії, тільки 7, на жаль, 7, де є резиденти. Тобто фактично 7 діючих індустріальних парків, які здійснюють свою повноправну діяльність. І навіть із цих 7 діючих, вони не всі є заповнені на 100% по тій території, з якої складається сам індустріальний парк. Тому ми як економічний комітет, починаючи з вересня 2019 року, розпочали напрацювання разом із експертною спільнотою задля того, щоб даний механізм у вигляді індустріальних парків запрацював на території України більш ефективно і виконував свою роль акумулюючого ефекту в плані економічного процвітання. Отже, ми запроваджуємо наступні норми. Тут я виділив буквально декілька головних і хочу їх процитувати. Перше – це звільнення від податків керуючих компаній. Далі ми звільняємо від оподаткування податком на прибуток протягом 5 років. Далі ми компенсуємо 50% за підключення та приєднання до електромереж. І тут я хотів би зупинитися, що в 2019 році ми мали прикру ситуацію, коли австрійська компанія ХЕТ, яка розмістила і прагнула розмістити свої потужності на території Вінницького кластеру холодильного машинобудування, і їм виставили рахунок в 1,6 мільйона доларів для того, щоб підключитися до електричної мережі. Ну, така ситуація є неприпустимою, і якраз в цьому плані держава повинна брати на себе більше зобов'язання для того, щоб створити позитивні умови для інвесторів. Також ми запроваджуємо мінімальну ставку ПДВ в 3% на імпорт сировини, напівфабрикатів і приладів за умови подальшого виробництва. Також ми відшкодовуємо експортерам з числа резидентів індустріальних парків частини відсотків за кредитами на зовнішні поставки. Тобто залежно від того, скільки продукції певного підприємства буде реалізовано за кордон, таку суму вони будуть отримувати компенсації з боку держави з різних джерел фінансування. Також ми вносимо і коригуємо певні зміни до розміру індустріального парку. Якщо раніше це було із 15 до 700 гектарів, то зараз це з 15 до 500 гектарів. Плюс у нас до другого читання, ймовірні, будуть поправки для того, щоб зменшити до 10-12 гектарів, оскільки велика кількість об'єднаних територіальних громад, які є на території України, в них немає такої кількості сконцентрованої землі, які би були інвестиційно привабливі, мали близькість до інфраструктури, до дорожньої розв'язки, до електричних мереж. Тому ця цифра варіюється від 10 до 12 гектар. Тому ми ці правки, думаю, введемо. І найбільша наша, скажімо так, проблема, з якою ми можемо, ймовірно, зіткнутися, це те, що Міністерство фінансів фактично займає позицію консервативну в плані того, що будь-які митні преференції або податкові преференції в плані зменшення для будь-яких резидентів або нерезидентів України, для них є це неприпустимим, оскільки це може призвести до короткострокового ненадходження податків до державного бюджету України. Хоча за нашими прогнозованими трьома сценаріями
Починаючи на третій рік функціонування індустріальних парків після прийняття даного законопроекту, податкові надходження будуть зростати в кількісних показниках. Тому я думаю, що до другого читання ми знайдемо спільне розуміння із Міністерством фінансів України, з Міністерством економіки для того, щоб разом напрацювати зміни і зробити дієвий механізм в плані індустріальних парків України, які запрацюють для того, щоб економіка наша процвітала. Дякую. Я вам дякую.